Капцин! Який красний щенятка! Ку-куч! Ну, не сте. Не вас не видно. Ку-кук. Ну, почекай, почекай секунду. Укажи мне твоє щенятко. Ту є твоє щенятко. Почем? Почем, ти мала. Що то не хитим. Пайду. Пайду. Укажися, ти мала. Почай. Укажися. Ну, укажися, яка си красна. Халло. Ту зме, позирай. Халло. Кукуч. Ту. Там красні стоя ушичка. Хто є красний? Я сам красна. Агой. Куди ти по мене прийдеш? Уж чекам. Ну. Ходь. Ти. Ку-ку-ку. Така мала краска. І нозія, а то панки. Краску. Ты битка, да, не?